Чому ми не п'ємо воду з-під крану вдома? Там хлорка різна, хімія, ні. Чому 100 років тому кияни були так само незадоволені? Не пора ли положити приділи іздівательству водопроводного общества? Наскільки ваші побоювання обґрунтовані сьогодні? Образуються так називаємо вещества канцерогенні, тригалометани, один із яких хлороформ. Що ще є в київській воді, окрім хлору? Частиці труб, всячеської периферії, арматури. Чому мер маленького угорського містечка пропонує пити воду з басейну? Ваше здоров'я. Чи можна знайти заміну технології, яку ми використовуємо вже майже 100 років? Цього шматочка солі достатньо, щоб очистити кілька тонн води. І як старі труби стають новими? Нові реагенти вимивали старий бруд. Що ж робити? І як нам помститься вода, якщо ми нічого не змінимо? Ми багато зробили шкідливого для води. Ми повинні тепер це якось відкупляти. Вода – всюди суща, найбільш досліджена та водночас найбільш загадкова субстанція на нашій планеті. Вчені, що все життя присвятили вивченню води, і досі б'ються над багатьма її загадками. Вона дає життя всьому живому, тисячі років покірно слугує людині, та якщо ми не бережемо її, вона щомиті готова нам помститися. Прісної води всього-навсього 2% відносно тої всієї води, яка є на планеті. Це дуже теж симптоматично. Як відноситься до води людина, так вода вертає людині через інші ситуації назад. Можна лише приблизно підрахувати, скільки води споживає людина. Наша держава вважає, що в приватному будинку людина потребує 48 кубометрів на рік. Йдеться про воду з центрального водогону. Це і приготування їжі, і прання, і душ, і багато іншого. За дуже усередненою науковою оцінкою, людина випиває 750 літрів води на рік. Розповіді про живу та мертву воду – зовсім не казки. Вода здатна наповнити нас силою, але вона ж може нас убити. Вважається, що від неякісної води у світі вмирає до 7 мільйонів людей на рік. 80% наших хвороб ми п'ємо з водою. Ті органи, які мають багато води, вони страдають в першу чергу. Це голова, а це голова – це всі захворювання, включаючи Паркінсон, Альцгеймер, і так далі, кінчаючи інфарктом, інсультом, бо це все до цього має відношення. Далі йде те, що стосується обмінних процесів, це кров, це лімфа, це фактично імунна система і так далі. Це дуже серйозна річ. Убивши чисту воду, людство навчилося її очищувати та розбиратися, що пити, а що ні. Споживання бутильованої очищеної чи мінеральної води в Києві вже майже зрівнялося з європейським, де чиста вода – один із неодмінних атрибутів здорового способу життя. Середній киянин випиває до 90 літрів такої води на рік. Багато киян віддають перевагу води з бюветів. По-перше, це безкоштовно. По-друге, вважається, що вода з артезіанських свердловин чиста вже тому, що її ніяк не оброблюють. Проте фахівці попереджають, не з кожного з таких кранів можна пити сиру воду, адже її стан залежить від багатьох факторів і не є стабільним. У 2010 році в Україні був ухвалений документ «Державні санітарні правила та гігієнічні норми питної води», так званий Держсанпін. Водогінна вода у Києві відповідає цим нормам і вважається, що воду з крана можна пити. Проте більшість киян вважають інакше. Вода не дуже хороша, тому мені проще прийти набрати здесь. Там такого в трубах і ржавчини, що хочеш їсти. Ми ж не в Європі поки живемо, а вода повинна бути чистою, тобто повинні присутствувати стандарти якості. Там хлорка різна, хімія, ні. Дивіться далі. Водоканал стверджує, що вода безпечна. Хлора як такового ви не знайдете практично. То скільки ж хлору в київській воді? Літом, наприклад, додаємо більше. І як побачити у воді те, чого не видно? Це курс хімії за 9 клас.
Цей дивний звук, схожий на пищання, можна почути, пропливаючи на катері уздовж берегів Дніпра у районі Вишгорода. Так працює система, що відлякує рибу. Втім, вам причалити у цьому місці теж не вдасться. Тут знаходиться один зі стратегічних міських об'єктів – водозабір Дніпровської водоочисної станції. Звідси, з непоказного бетонного короба на березі, вода починає шлях до квартир містян. Дніпровська водогінна станція була запущена у 1939 році і стала третім подібним проєктом в СРСР за масштабом будівництва та за складністю завдань, які потрібно було вирішити. Багато будівель і навіть механізми фабрики води, як її називали, слугують ще з тих часів. Використовувана на станції схема очищення, що була винайдена у першій половині минулого століття, і досі вважається класичною. Дніпровська вода потрапляє у так званий водозабірний ківш. Звідти – на насосну станцію першого підйому. Тут одразу під патрубки насосів подається розчинений у воді хлор, що має знищити біологічні забруднення і шкідливі бактерії, та аміак, що має зв'язати хлор і зробити його більш безпечним для людини. Далі у блоці змішувачів додаються реагенти, коагулянти та флокулянти. Ці речовини зв'язують найдрібніші мінеральні та біологічні частки у воді, перетворюючи їх на пластівці бруду, що мають осісти на дно у відстійниках. Після цього вода стає освітленою, змінює свій жовтатий річковий колір, стаючи більш прозорою. Також на Дніпровській станції застосовується озонування. Це додатковий спосіб знезараження. Перед барботажними камерами у воду знову може бути доданий хлор. Це роблять у теплу пору року, коли зростає ризик біологічного зараження. З Дніпровської станції Київ отримує 30% води. Удвічі більше – з більш сучасної Деснянської станції на лівому березі. Проте технологія там та сама, хіба що вода у Десні більш чиста. І часом можна використовувати менше реагентів. Інші 10% – артезіанські свердловини на Оболоні. Там для знезараження застосовують озонування. Будь-яке відхилення у хімічному складі чи санітарному стані води може призвести до сумних наслідків. У Святая Святих водоканалу лабораторіях щодня обробляють близько 1000 проб із різних районів міста. 22 нормативні показники відстежують щодня. Вдвічі більше – раз на місяць. Тут стверджують, вода, що приходить у крани киян, безпечна. Контрольні точки розкидані по всьому місту, тобто з максимальним охопленням території міста, для того, щоб проконтролювати стан води по всьому місту. Один із показників, що постійно контролюється в лабораторіях, так званий залишковий хлор. Саме з використанням хлору пов'язана значна частина негативної міфології навколо водогінної води. Хлора как такового вы не найдете практически в таких количествах, которые можно было бы отравиться. Київським фахівцям вдається уникати перевищення припустимих норм вмісту хлору в воді. Відмовитися від нього наразі неможливо. Інакше водогін тут же перетвориться на розплідник бактерій із доставкою додому. Літом, наприклад, додаємо більше, приблизно 1,2 міліграма на дециметр кубічний, із-за того, що літом більша хлоропоглощаємость води, ну і за погодних условий потрібно більше обеззаражувати. Саме використання газоподібного хлору завжди було головним болем фахівців, що займалися очищенням води. По-перше, це сильно діюча отрута. Не випадково місце її зберігання – територія з особливим режимом охорони. МНС регулярно проводить навчання з ліквідації аварій на таких об'єктах. Слід зауважити – сховища хлору розташовані поряд із житловою забудовою. На складах у Києві водночас може зберігатися до 100 тонн рідкого хлору. Проте це не всі небезпеки, пов'язані з використанням хлору. Хлор – надактивний окиснювач. Саме ця властивість дозволяє йому надійно дезінфікувати воду, знищуючи біологічне забруднення. І ця ж властивість несе небезпеку для людини. Розчинений у воді газоподібний хлор реагує з молекулами органічних сполук, в результаті чого утворюються речовини групи так званих тригалометанів. Образуються так називаємо вещества канцерогенні, тригалометани, один із яких хлороформ. Но в Киеве задача вот, по недопущению, так сказать, образования этого вещества в больших количествах, она уже решена. Технологи эту задачу решили, работая не свободным хлором,
а добавляя в воду аммиак, образуются хлорамины, которые и имеют тоже обеззараживающее действие. Проте дію на організм навіть малих доз тригалометанів і сьогодні до кінця не вивчено. Є ще ряд факторів, через які немає 100% гарантії, що киянин отримає ту саму воду, що була очищена та потрапила у водогін. Дивіться далі. Звідки береться бруд у вже очищеній воді? Як промити? Куди? В підвал? Чи гарантують санітарні норми чистоту води? То нема гарантії. І чи можна знайти універсальне вирішення проблем старих мереж та отруйного хлору? Дивіться, цей розчин для мене безпечний. Стосунки киян та служб, що забезпечували подачу води, ніколи не були простими. Скарги почали надходити з моменту появи у місті центрального водозабезпечення. Скаржились на якість води, а найбільше – на її відсутність. Причому проблеми переслідували людей найрізноманітніших суспільних станів. В архівах Київського музею води зберігаються скарги, яким 100 і більше років. Ось, приміром, надвірний радник, чиновник з особливих доручень при київському генерал-губернаторі Микола Ковалевський, у саркастичному тоні повідомляє міську управу, що його розкішна квартира залишилася без води. В дом моєм на Єлизаветинській вулиці і утром і днем із крана вовсі не сочилась вода. Між тим, в то же время я наблюдал, как на пустующей выставке, по иронии судьбы, замысловатые фонтаны высоко выбрасывали струи пенистой влаги, орошая брызгами плавающих лебедей. Не пора ли положить пределы издевательству водопроводного общества? Прошу приобщить настоящее мое заявление к кипе бесплодных жалоб страдающих горожан. За 100 років змінилося все, але в той же час небагато. Кияни продовжують скаржитися на воду з крану. І зараз проведемо ще один небольшой показательний експеримент. Це процедура обычного електролиза. Це курс хімії за 9 клас. Володимир Малюта – фахівець зі встановлення домашніх очисних систем. Таких, які можна поставити під умивальник і довести водогінну воду фактично до стану дистильованої. Йому не раз доводилося демонструвати своїм клієнтам цей досвід, що показує, у воді з крану є багато чого, крім води. Негативний заряд. В результаті електролізу всі взвішені частиці, всі розтворені частиці випадають в осадок. Вот. И сейчас, спустя некоторое время, мы увидим, каким образом и что содержится в воде. То есть невооруженным глазом можно увидеть это. Вигляд жахливої піни у чашці з водогінною водою може кого завгодно змусити відмовитися від води з крану. Хоча дослід лише продемонстрував те, що і так щодня потрапляє до нашого організму. З кожною ложкою супу чи ковтком кави. В воде свойственно вымывать частицы из той среды, в которой она находится. Частицы труб, частицы всяческой периферии арматуры, которая отпадает и попадает в городской водопровод. То нема гарантии, потому что, еще раз скажу, в старом месте может быть дырок сколько угодно, она текает, может быть брудна сама по себе мережа. Как это проконтролировать? Неможливо сегодня все заменить. І то є проблема для Київської держадміністрації в даному випадку. Як бути? Старі водогонні мережі – справжня біда систем водопостачання. Тим більше, якщо врахувати, що довжина всіх мереж – понад 4 тисячі кілометрів. Саме стільки водогінних труб зарито під землею в Києві. У Київському водоканалі проблеми визнають, проте вважають, що вона більш пов'язана з трубами всередині будинків, за станом яких ніхто не слідкує. Ми подаємо воду традиційно тільки до уріза будинку, до стіни будинку. Ми промиваємо наші мережі, слідкуємо за якістю, багато точок контрольних, десь якісь тупікові, то ми там промиваємо, там відбираємо. Ми просто тримаємо під контролем всю мережу міста. А внутрішньобудинкові мережі, вони ж ніколи не промиваються. Ніколи ви коли-небудь в своєму будинку бачили, що вам сказали, не користуйтесь, ми будемо промивати. І спроєктовані будинки так, що як промити, куди, в підвал. Це все не продумано. У водоканалі вказують на ще одну проблему, що лишилися у спадок із попередніх часів.
За проєктом, усі водозабірні станції можуть подавати в Київ до 2 мільйонів кубометрів води на добу. В радянські часи під це проєктувалися потужності насосів, розмір труб і резервуарів. Але сьогодні споживання води скоротилося вдвічі, головне через закриття підприємств. Якщо місто не встигає забирати воду системи, то вона застоюється. Самий, так сказати, головний враг мікроорганізмів – це течення. Когда сети такие длинные у нас и образуется, допустим, малый разбор воды у людей, и образуется просто застой. Поскольку 90% микроорганизмов живут в биопленке, то сети, естественно, образуют эти микроорганизмы, очень быстро образуют биопленки. В принципе, по городу, да, можно подтвердить, что вода соответствует нормам Санпина. Но мы видим наглядно, що відбувається, поки вода доходить до крана. Крім того, самі норми Держсанпіну вже не гарантують високого стандарту очищення води. За нинішніх технологій зробити більше, ніж зараз, просто неможливо. Оцей останній документ, по якому ми зараз працюємо, він гармонізований з вимогами Європейського Союзу. Але там є показники такі, які ми, тому вони дуже жорсткий показник писали, а у дужечках писали те, що вони знають, що ми не можемо досягнути. Тобто не можна сказати, що це конкретно устаревші технології чи устаревші труби. У нас і устаревші технології, і устаревші труби. Тобто систему потрібно міняти, і потрібно міняти в корні, щоб над кожним краном можна було повісити табличку, що в ньому вода питєва. Дивіться далі, як звичайна сіль замінила отруйний хлор. Вода надходить у басейн просто з водогону, і ми більше нічого з нею не робимо. Чи має значення розмір? Це універсальна технологія. То яка ж на смак вода з крану? Не знаю, що вони там зробили, але у води явно змінився смак. Сто кілометрів від українського кордону – Угорщина. Медьє, по-нашому область, Боршот або Уй-Земплен. Тут на пагорбах достигає виноград, із якого роблять славнозвісне токайське вино. У містечку Сіксоу близько 6 тисяч мешканців. Більшість їздить на роботу у сусідній індустріальний Мішкольц. Комфортна провінція, що донедавна не мала чим хвалитися перед сусідами. Не гірша і не краща за інші. Мер міста Йозеф Фюзешері нещодавно був переобраний на третій термін. Аби продемонструвати предмет своїх найбільших гордощів, одразу веде нас до міського басейну. 9 місяців тому у місті встановили нову систему знезараження води. Сіксоу назавжди відмовилася від використання хлору. Це наш басейн. Тут доросла частина, а там займаються діти. Надвечір людей буде більше. Раніше ми були змушені наново хлорувати у басейні вже очищену воду. Скар було багато і не лише на запах. Червоні очі, подразнення шкіри, ви знаєте, з чим пов'язане використання хлору. Але ми не мали іншого виходу. Мені як меру було досить неприємно вислуховувати ці скарги, але нічого зробити я не міг. І я, і мої діти також тут займалися. Зараз це інакше. Ні запаху, ні червоних очей. Вода потрапляє в басейн просто з водогону. Ми з нею нічого більше не робимо. Вона така сама, як і у будинках. До речі, воду з басейну можна навіть пити. Не вірите? Я вам покажу. Ось у нас є скляночка. Ваше здоров'я. Я знаю проблеми, про які ви говорите. У нас було те саме. Як можна пити воду з крану? Так не буває. Виявилося, що це можливо. Назва нашого міста – Сіксоу, співзвучно слову «сіль». Це не випадково. У тутешніх ґрунтах багато солі. І з водою завжди було непросто. Тому багато років назад тут пробили артезіанську свердловину, і люди приходили за питною водою. Раніше тут стояли черги, але якщо тепер ти можеш набрати воду вдома з крану, нащо тягнути її звідси? Станція знезараження розташована на околиці Сіксоу. Працює сама по собі, в автоматичному режимі. Працівник фірми, що надає цю послугу місту, приїздить раз на 2 дні, перевірити роботу системи і додати реагент. Ані протигазу, ані жодних інших засобів захисту. Адже запакована в мішки речовина в гранулах – це звичайна кухонна сіль.
Вода надходить сюди з узвища, пояснює нам Атіла Галамбоді, представник німецької компанії, що надала обладнання. Там є джерела та свердловини, і там же стоять фільтри очищення від зависі та інших хімічних забруднень. Тут знаходяться резервуари, в яких накопичується вода. Дуже схоже на те, що у Києві, тільки в набагато меншому розмірі. Розмір не має значення. Це маленьке місто, але може бути і велике. Можна встановити велику установку для мільйонного міста. Головне – принцип. Технологія, що тут використана, вона універсальна. Як же звичайна кухонна сіль може стати потужним та безпечним засобом знезараження води? Замінити хлор, котрий люди використовують для цього вже понад 100 років. Зовні технологія досить проста. Я прямо зараз покажу, як це працює. Отже, маємо звичайну сіль, таку саму, як у нас на кухні. Її розчин спрямовується в ось цю машину. Бачите, це водяний розчин солі. Потім сюди, тут маленький насос, а в цьому пристрої виробляється, власне, дезінфікуючий розчин. Тут застосована система електролізу. Соляний розчин потрапляє сюди, пропускається між різними електричними потенціалами – плюс та мінус, анод, катод, і виходить назад вже перетвореним. Там спеціальні мембрани та електроди, плюс-мінус електроди, з цього і з того боку. Соляний розчин під дією електроліза розкладається на елементи, утворюються нові з'єднання. І вони виходять далі в систему. Ось тут розчин накопичується і потім через ось цей насос подається просто в трубу. Вода заходить із цього боку і йде далі в місто. І вона вже несе з собою речовини, що її знезаражують. Схематично технологія виглядає так. Сіль розчиняється тією ж водогінною водою. Соляний розчин проходить через реакцію електролізу. Утворюється ряд хімічних сполук на основі кисню, водню, хлору та натрію. Через накопичувач цей розчин потрапляє в водогінну мережу і знищує небезпечні для людини біологічні об'єкти. Як стверджують розробники, для знезараження тонни води за традиційною технологією потрібно 5 мг хлору і лише 1,2 мг розчину, отриманого таким чином. Для очищення однієї тонни води нам потрібно 10 грамів солі. Ось цього шматочка солі достатньо, щоб ми очистили кілька тонн води. Вона безпечна і у зберіганні, і у використанні. В чому секрет? Коли ми використовуємо хлор, це лише один окиснювач. Працює лише один окиснювач. За допомогою нашої технології ми отримуємо 6 активних окиснювачів. Вони діють сильно та швидко, але абсолютно безпечно. Якби тут був насичений розчин хлору, що застосовується за традиційною технологією, я б не ризикнув занурити сюди руку. Ви розумієте, я міг би залишитися без шкіри. Цей розчин для мене безпечний. Дивіться. Я можу його навіть випити. Це означає, що розчин не шкідливий для людини. Але він надійно дезінфікує воду. Після вступу до Євросоюзу Угорщині теж довелося перебудовувати законодавство про питну воду згідно нових стандартів. Зараз ми контролюємо 74 показники якості води. Угорські норми в чомусь були жорстокіші, ніж у Євросоюзі, наприклад, за вмістом арсену. Але обмеження залишкового хлору в ЄС у 2-3 рази вищі. В будь-якому разі нам потрібні нові технології. Якщо нічого не змінити, то дотримування вимог стане ще складнішим та дорожчим. Ситуація в цьому регіоні непроста. Вода надходить із різних джерел. Це і свердловини, і поверхнева вода, тобто водосховище. Досі ми проводили дезінфекцію гідрохлоридом. І було багато скарг на те, що у воді відчувається хлор. Зараз це місто перестало бути нашим головним болем, скарг майже немає. Дивіться далі. Скільки може коштувати чиста вода? Ми заплатили ті ж гроші, що витрачали на закупівлю хлору. Як далеко ми пішли від дерев'яних труб подолу і що сьогодні заважає нам зробити наступний крок? Це не є тільки гроші, це є саме відношення людини до самої проблеми. Ну от, наливаємо води. Треба все порізати, перець, помідори. Ви про воду знімаєте репортаж, а ви вдома відстоюєте воду. Ми раніше відстоювали, а тепер не треба. Всі Ксоу місцеві мешканці кажуть, що вода справді стала краща. До того, що воду можна пити з крану, звикли не одразу. Зараз п'ють майже всі.
Вода була погана, в неї був запах. Ми вже звикли, але все одно складно було не помічати. Ми давали їй відстоятися, щоб на ній можна було готувати. На каструлях лишався осад. Та й просто митись і прати не дуже приємно. Зараз, звісно, стало краще. Не знаю, що вони там зробили, але у води явно змінився смак. Для мене важливо, яка вода. В моєму віці про здоров'я думаєш частіше, ніж замолоду. Працівники водоканалу Сіксу кажуть, що вода не лише втратила неприємний присмак. Вони помітили, що сама водогінна система, труби, стали чистіші. У нас у місті старі асбестові труби. Коли їх довго використовують, там наростає брудний осад. Вони ставали все вужчі. До речі, коли встановили нову систему, був кумедний епізод. Перші кілька днів мене постійно викликали, бо вода нібито стала брудною. Виявилося, що це нові реагенти вимивали з труб старий бруд. Потім усе налагодилося. Ми знаємо, що в Києві схожі проблеми. Старі системи і в будинках також. Їх теж треба якось очищувати. Поки вода доходить до споживача, вона може зіпсуватися. Важливо, що речовини, що дезінфікують воду, діяли ще якийсь час, коли вода вже опинилася у міській системі. По всій довжині водогону. На околиці Сіксу кілька років тому пара винахідливих бізнесменів побудували один з найбільших в Угорщині заводів із виробництва напоїв. Вода сюди теж надходить із міського водогону. На заводі її додатково очищують, але в останні місяці змогли відмовитися від частини фільтрів. Вони більше не потрібні. Люди вже знають, що в нас добра вода. Інформація розходиться. Якщо прийдуть інвестори, в першу чергу ті, що розвивають харчову промисловість, ми зможемо надати їм дуже якісну воду. А значить, у них буде менше витрат на додаткове очищення. І все ж, чи можна використовувати подібну технологію у великих містах, тим більше з такою складною системою водогону, як у Києві? Одна річ – 6 тисяч мешканців, інша – мільйони. Німецькі фахівці стверджують, що крім благополучної Європи, їм доводилося працювати і в більш складних умовах. Ну, приміром, Багдад, Нігерія, Оман, Єгипет, Малайзія. Там ми теж застосували цю технологію на великих станціях водопідготовки. Залишилось останнє питання. Скільки це коштує? Як дорого може обійтися впровадження такої технології? І чи налягають ці витрати на кінцевого споживача, мешканця міста? В мерії Сіксу стверджують, що вартість води для містян після встановлення нової системи не зросла. Ні, нам це обійшлося недорого. Звісно, для модернізації довелося залучити певне фінансування, але в результаті виявилося, що ми заплатили ті ж гроші, що витрачали на закупівлю хлору для очищення. З точки зору економіки, ми нічого не втратили. Кияни вже багато років тому намагалися доставити воду прямо до себе в будинки. У Київському музеї води можна побачити фрагменти дерев'яного водогону 18 століття, що був знайдений на Подолі. Втім, тоді вода часто ставала причиною лих та епідемій. Централізовано очищувати та подавати воду на київські пагорби стали наприкінці 19 століття. У 1974 році у Києві з'явились установки озонування води. Найбільш передову на той момент технологію знезараження впроваджували спільно з французами. Це був перший досвід в СРСР. Приміром, у Москві подібна система запрацювала на рік пізніше. У наступні 40 років технологія модернізувалася переважно за рахунок підбору більш ефективних та безпечних реагентів. Сьогодні настав час зробити наступний крок. Німецькі фахівці, з якими ми спілкувались в Угорщині, готові попрацювати у Києві, якщо буде зацікавленість в нових технологіях з боку міської влади. Київ – велике місто. Ми вивчали ситуацію там. «Київводоканал» працює непогано, і в них висока кваліфікація, але є й проблеми. Це і старе обладнання, і застаріла технологія. Це комплексна проблема, і розв'язувати її слід комплексно. Всі програми модернізації київського водогону, яких в останні роки існувало немало, практично не фінансувалися. Зараз намітилися перші позитивні зрушення. Міська влада називає чисту воду одним зі своїх пріоритетів та шукає можливості для запровадження нових технологій. Іншого виходу просто немає. Це не є тільки гроші, це є саме відношення людини до самої проблеми. Тому говорити про те, що
чи можна, чи не можна щось зменшити, не так треба ставити питання. Треба сьогодні робити все, що ми можемо робити, не дивлячись на скруту, на проблеми і так далі. Іншого варіанту просто нема, нема чим замінити. Ми маємо повернути собі те, без чого неможливо жити. Адже замінити воду і справді нічим.